Маю постійного клієнта за 3 роки, напевно, третій раз в мене електросамокат. Їде тільки згори, жартую, тобто не працює. Раз був з обірваними всіма дротами на мотоколесо, зробив. Другий раз був, не пам'ятаю, з чим, теж зробив. Зараз третій раз. Контролер під підключені колеса дергається, падає в захист. Акумулятор, зарядка не заряджається, коротить. Коли колесо підключене. Вода попала, очевидно. Тут видно сліди корозії, ржавчини на самому контролері. Теж видно корозію. Всередині отаж ржаве повиїдало між транзисторами сліди. Щось собі горіло. Акумулятор вольт 40 має, це вам не 12, відповідно щось сифонило. Після мийки маємо палені транзистори, перегнивші дроти, є гнилі дорожки, пару резисторів. Це все можна відновити. Будемо пробувати, якщо клієнт буде готовий це оплачувати. Поставив на самокат, поки що навісом. Принаймні не коротить колесо, не дергається, не спрацьовує захист. Подивимось, як себе буде вести. Є, ану. Педалує. Гальма. Гальма динамічні теж працюють. Ну все. Збираю, далі дасться чути. Головне пам'ятати їздунам і їздиням подібних колісниць, що варто пам'ятати правила дорожнього руху, і що інколи, навіть як ви праві, то ви можете бути мертвими і правими. Пам'ятайте, що машині зупинитися тяжче, ніж вам, а пішоходи мають пріоритет перед вами на тротуарах. Бережіть себе.